У молодшій групі в фінальному бою шпаги схрестили 9-річні Анастасія Маковей і Олександра Демідова. Дівчата по черзі наносили уколи і до кінця зберігали рівний рахунок. На останніх хвилинах уперед вирвалася Олександра Демідова і стала золотою призеркою чемпіонату. Вона якось вже розізлилася і йшла на мене. Я тим часом робила тріщотки, випити і флеш, виходить, і перехват. І вона, виходить, я її так колила. Я спочатку колила, але потім вона колила в плече, бо я відкривала його і в ногу, в маску. На рівних у фіналі змагалися й хлопці. З рахунком 15-14 у них переміг Дмитро Білик. Для нього це 7-ма перемога за 3 роки занять фехтуванням. У цьому єдиноборстві, каже, головне – зберігати витримку і поважати суперника. Не потрібно зразу казати, ти проіграв, а фехтування закінчується пожати руку. І суперника теж треба поважати. А от для бронзової призерки чемпіонату Наталі Поплавської ці змагання перші. Каже, тут все зовсім по-іншому, ніж на тренуваннях. Звісно, я не виграла, але в мене море переживань і дуже багато емоцій. На змаганнях я вся дружуся, а на тренуваннях я можу себе почувати як удома. Це ніби мій другий дім. Кожен з учасників чемпіонату провів не менше 6 боїв. Переможці обирали за олімпійською системою. Фехтували по-дорослому. Тобто вони фехтували всі на 5 уколів в передворівкові бої і на 15 уколів олімпійська система. Від 2 хвилин до 3 хвилин – це передворівкові бої, і від 4 хвилин, від 5 хвилин до 9 хвилин – це олімпійці. Цей чемпіонат був підготовчим до всеукраїнського турніру з фехтування на призи олімпійської чемпіонки Яни Шемякіної. Його наступного року планують провести у Львові. Торік хмельничанка Анастасія Маковей стала його бронзовою призеркою. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний. Для інформаційного випуску.